Вже вкотре в призначений час депутати прибули на продовження 122-ї сесії Смілянської міської ради. У залі були присутні чимало дітей, молоді та їх наставників. В урочистій атмосфері вручили стипендії творчо обдарованим юним смілянам та провідним спортсменам за перше півріччя 2020 року. Також вперше сертифікати на одноразову грошову винагороду отримали і вчителі, керівники гуртків та тренери, які виховали цих стипендіатів. Проте гарний настрій з сесійної зали зник одразу після урочистих моментів. Представники депутатської більшості вкотре озвучили свої пропозиції до порядку денного сесії. Звертаємось до вас щодо розгляду та включення в порядок денний 122-ї сесії міської ради наступних питань. Перше. Пропонуємо включити в порядок денний питання про міський бюджет на 2020 рік зі змінами. На підставі заяви Снігуба Костянтина Івановича пропонуємо включити в порядок денний 122-ї сесії питання про дострокове припинення повноважень секретаря Смілянської міської ради Снігуба Костянтина Івановича. Третє. Наполягаємо на включенні до порядку денного проекту рішення про дострокове припинення повноважень секретаря Смілянської міської ради Федоренка Віктора Антоновича. Четверте. Пропонуємо включити до порядку денного 122-ї сесії звіти виконуючого обов'язки першого заступника міського голови Смолікова Петра Анатолійовича, заступника міського голови Іщенка Петра Івановича, заступника міського голови Кондратенка Павла Анатолійовича, керуючої справи виконавчого комітету Осейко Людмили Семеніни про результати діяльності на займаних посадах. Депутати Смілянської міської ради, 14 підписів. Дуже дякую вам. В чому проблема? Це також сміляни і також депутати Смілянської ради. І інших немає. Є тільки ці депутати Смілянської ради. Тому питань немає. Вас забули спитати. Прошу зареєструватись, шановні депутати, присутні в залі. Наразі у нас порядок денний проголосований і четверте пленарне засідання 122-ї сесії міської ради проходить. Ми сьогодні закрити сесію. 122-го, четверте пленарне засідання. І більше того, повинні, Володимир Петрівна, з державного бюджету ці кошти повинні були направлені. Але ми зараз оплачуємо з нашого місцевого бюджету, бачачи патову ситуацію. Тому просимо вас підтримати і проголосувати. Давайте включаємо всі рішення, заяви. Шантажа більше ніякого не буде, Роман Миколаївич. Закінчуємо сесію, починаємо іншу і будуть, будь ласка. Це питання до міського голови. Розкажіть, будь ласка, ви внесли істотні зміни в декларацію. Скільки ви отримали зарплати? Там 781 сесія. Письмово з депутатським зверненням. Зверніться до мене. Зверніться до мене письмово. Так, так. 781 тисяч. Зверніться до мене письмово, я вам надам відповідь. Дякую. І друге питання в мене теж є. Розкажіть, будь ласка, може ви не орієнтуєтесь, то тоді фінуправління. Давайте на трибуну і задамо питання. Який кредит, в якому розмірі взяти міською радою казначейство? І куди потрачені ці кошти? 7 мільйонів. І куди потрачені ці кошти? На зарплати. На чиї? Головне слово, є? Це не питання, письмовий запит і задати ще раз. Депутата, я маю право. Міська рада взяла кредит в розмірі, каже міський голова, 7 мільйонів. У мене питання, куди ці кошти потрачені? Вийдіть, поясніть, пожалуйста. Поясніть мені, чому я привожу тут 5 раз? Роман Іванович, в порядку денному цього питання немає. Роман Іванович. Як було 20 хвилин назад красиво в цьому залі, які наші діти талановиті, розумні, а який ми приклад подаємо цим дітям? Стидно. Стидно. І стидно оцим так званим депутатом. Сядь, закрий рота. Сюди вийдеш, будеш говорити. Салом сядь. Закрий рота салом. Салом закрий рота. Закрий рота, тобі кажу. Вийди сюди, будеш говорити. Іди вже, іди додому спати. Так, да, допоможіть зараз получити. Шановні депутати, шановні громадські медицини, якщо головуючі люди не голосують за фото відповідальність, почуйте, зараз ми вибираємо головуючого і проводимо питання по медицині. Все. Олексій Олександрович, і це ми проводимо. За людина 7 місяців була секретарем Смілянської ради. А толку де? Ось стоїть поруч. 38 тисяч гривень кожен місяць отримував, а від нього я 11
що получається? Ми прийшли знову зі своїми вимогами на сесію. Є більшість депутатів. Ми 5 разів приходимо, щоб поставити на порядок денний 122 сесію. Ми маємо на це право. Включити питання як невідкладне рішенням депутатів і заплатити зарплату медицині. Але на питання типу міський голова вніс декларацію істотні зміни, в якій показав 781 тисячу гривень заробітної плати. Це за час вимушеного прогулу. Раз. Два. Міська рада за часів Колесника мера ще останній кредит брався в казначействі. Сьогодні знову взяли, на мою інформацію, 5,6 мільйона. Міський голова заявляє про 7. Відповіді на питання, де поділось кредитних 5,6 мільйона гривень взяти в казначейство, відповіді немає. Вони, ви бачили самі, вони уходять від цього питання, вони не хочуть давати на нього відповідь і не пускають голову фінвідділу пояснити, куди поділися кошти. Тому що кошти поділися на зарплати виконавчому комітету і так далі. А медицина – це спекуляція питанням, яку вони просто не хочуть платити. І все. Тому ми прийшли з вимогою. П'ятий, в шостий раз прийшли з вимогою більшістю депутатів. Я просто вже не знаю, яким чином достукатися до міського голови, тому що він не чує і ігнорує депутатів. Він просто ховається від нас. З часу минулого зібрання до сьогоднішнього ні разу контакту не було. Ми приходили, він нас ігнорує. Який вихід зараз? Що робити, щоб все ж таки провести ті питання, які потрібні місту? Більшість депутатів, скоріш за все, ми будемо вимушені вибрати головуючого і провести сесію Смілянської міської ради за головуючого. Це зараз? Ну, зараз, якщо зараз беремо голоси, це буде зараз, якщо ні, це буде трішки пізніше, але ми все одно це зробимо, тому що медики потребують заробітної платні. Яку не, опять же, державний бюджет за часів, коли не було карантину, виплачував вчасно це все. Зараз карантин, зменшились надходження. Медицина просить у міської ради, але міський голова, його заступники, весь менеджмент, який отримує 47 мільйонів гривень на рік. Я ще раз хочу нагадати всім, 47 мільйонів на рік отримує 215 чоловік апарату. Ніхто жодного разу не звернувся ні з листом, ні поїхав в Міністерство охорони здоров'я, ніяку стабілізаційну дотацію ніхто не попросив, ніхто нічого не зробив зовсім. Але натомість, да, міський голова показує в декларації 780 тисяч заробітної платні, я так розумію, бо показав дохід, да, від зайнятості, це по рішенню суду. І 5,6 мільйона гривень, які вони взяли позики в казначействі, ніхто не може пояснити, куди вони поділися. Скільки медикам потрібно наразі виділити? 2,2 мільйона. Це на місяць 2,2 мільйона. І міський голова, ну, ми ж конструктивно задаємо питання, надайте відповідь, я депутат, мене для того вибрали, я маю право знати. І люди мають право знати. Це питання цікавить всіх, куди поділось 5 мільйонів? Ну, в цій позиції не можуть бути ці гроші на медиків? Могла б бути, це живі кошти, вони вже їх кудись виплатили. Питання куди? А я вам розкажу, вони виплатили зарплату виконавчому комітету. Якщо вони так переживають за медиків, чому вони не почекали? Чому? А зараз тепер проходить наступне. Позика в казначейство повертається з дня її отримання. Тобто всі надходження, які надходять в міський бюджет, 80 чи 70% від них повертається назад державу. Коли при наявності навіть тих кредитів, які може виділити сесія, буде виплачена зарплата цілком там за місяць медикам? Це вже питання. Але ж на ці питання немає жодної відповіді. Вони просто тікають. Міський голова сесійну залу полишив, а частина депутатів та представники медичних закладів Сміли залишились чекати вирішення нагальних питань, що має розглянути сесія. Якщо що, то ми завтра будемо коло голоспів. Я не проти, все, що я можу зробити, це зараз взяти 15 чоловік, посадити голову. То колективи вже на грані, я так розумію. Ні, колектив на грані і хворі на грані, що два місяці не забрали гроші і не видають ліки, не видаються безкоштовні ліки. А ліки ці як… Протисудомні, вони необхідні для життя. Для життя, без них не можна жити. Вони дороговартісні, так? Вони дорого стоять. Як у мене пенсія 1500, а одна тільки упаковка стоїть 600 гривень. Це одного препарату. А мені треба два одного і два другого. Я вам зараз прокоментую про гроші, про сесію. Значить, хотів би
дві хвилини втратити свого часу, щоб для людей зміло роз'яснити питання чергової сесії, яка зібралася. Да, дійсно, наші лікарі, ви знаєте, зараз до сих пір остаються без заробітної плати по причині тому, що не збирається сесія. Ну, то й депутати, частина депутатів, які бойкотують і виносять на порядок денний перві свої особисті питання, починають, Роман Голович, я вам не заважав. Тобто змінити зміни в бюджеті, зробити гроші, поділити не між врачам нашим за зарплати, а десь свої меркантильні такі на майданчики, на спортивні, там в своїх районах снаряди якісь поставити, футбольні поля і так далі. Ну, як ви знаєте, що грошей в бюджеті недостатньо. Хвороба, яка прийшла і в нашу державу, на жаль, встановила багато підприємств, і недостача в нашому бюджеті до 60 мільйонів. Коштів на все не вистачає. Ще раз хочу наголосити і запросити всіх депутатів до консолідації, зібратися в бюджетній комісії, розподілити кошти до кінця року. До кінця року дати зарплати медицині, дати зарплати вчителям, всім, кому не вистачає, поділити між депутатами порівно на круги і продовжувати роботу. На даному етапі так. А то, що спекулюють, що зняли ліки, верніше, з ліків безкоштовних, то хочу сказати, це спекуляція. І коли ми ці гроші були перенацілені, опять же, в медицині на свої ж потреби, опять же, на заробітні плати. На заробітні плати. А ліків було достатньо. І була домовленість з нашими аптеками, що кошти поки будуть видавати. Хто зателефонував і встановив, то це треба питати в медицині, хто встановив видачу ліків. Кошти на місяць достатньо було. Ну, перше, що треба, це зібратися на сесію і голосувати нужні для сміли питання. Дякую. Звертаюсь, вони ж мене слухають. Я відповідаю, два дня з вами спілкуюся, вони мене слухають, розумієте? І я вам скажу, більшість депутатів тут розуміють, про що я кажу, повірте мені. Будете сесію, будете брати участь? Ну, депутат без розпорядження міського голови сесію не може сам проводити. Перше, що повинно бути, розпорядження міського голови, а якщо не закрита ця чергова сесія, і міський голова тут, і секретар, як вони можуть, покажіть мені закон, по якому вони можуть проводити. Уже раз проводили 78-му, і 79-му, і остальні сесії. Ми знаємо, як це проводиться. Депутатська більшість у кількості 20 осіб не полишала сесійну залу і готувала документацію для продовження роботи. Твердять, продовжують 122-гу сесію. Пішли запрошувати секретаря ради Віктора Федоренка та міського голову Олексія Цибка. Вашого відома, секретар міської ради сказав, вже 5 годин, я пішов додому, робочий час закінчився. Так. Кажу, уважаю, нормальний робочий день. Прошу заплатити за те, що ви тут сидите. Кажу, а де голова, якщо ви йдете додому? Голова не знає. Все. Ну тоді все зрозуміло. За відсутності діючих керівників на сесії депутати обрали головуючим Костянтина Сунігуба та новий секретаріат. Ну, ситуація в нас в місті, ви розумієте, наш міський голова відсторонився і не хоче, будемо так сказати, допомагати вам і вводить вас в оману. Тому що, на жаль, гроші, ви бачили, що які вони взяли навіть там 5 мільйонів. 600. Да, 600, вже цих грошей немає. І знову медиків грошей не буде. Тому ми зібралися, тому що медики повинні, це зараз, можна сказати, люди, які, дякуючи яким ми себе почуваємо захищеними. Тому ми і зібралися. 122 сесія була не припинена, не закрита, не оголошена перерва, тому що згідно регламенту, на час, коли переходили до земельних питань, кворуму в залі не було, було 18 чоловік. Тому міський голова не міг об'явити ні перерву, ні закрити сесію і так далі. Тому сесія в часі діє, читаємо регламент. Тому ми зібралися зараз, тому що є нагальна потреба включити питання до міського до порядку денного, згідно яких виділити кошти нашим медикам на місто. Апаратуру, що забезпечує технічне проведення сесії, всю зібрали працівники виконкому. Тож депутати голосували поіменно. Тут уже суперечок не було. Тож у порядок денний одноголосно внесли всі питання, що пропонували раніше. Чотири основних буде питання. Це зміна до місцевого бюджету, а саме зарплата медикам. Друге питання –
це скасування цих розпоряджень виконкому, які були незаконні, але їх треба по процедурі скасувати, тому що ми зміни робимо зараз. І два питання – це про дострокове припинення. Дострокове припинення секретаря Синьогуба і дострокове припинення секретаря Федоренка. Тому виникли питання і по секретаріату. Секретар міської сільської ради призначається і звільняється, лише пріоритет – це самої ради, а не міський голова захотів – зняв, захотів – не зняв. Це наші пріоритети, ми цим повинні користуватися. Тим більше, ви знаєте, що я ще 7 місяців назад написав цю заяву. Олексій Олександрович її тоді порвав. Цей раз написав, ну, вже по-іншому. Тому у нас парадокс, смілі два секретаря, тому знімемо обох зразу, я так розумію, так. Да. Я за власним бажанням, а інша людина вже допрацювалася. Константин Іванович, питання до вас просто від депутата Хоменка. Так. Вас звільнили рішенням, яким рішенням чи розпорядженням? Олексій Олександрович підписав розпорядження про скасування розпорядження про моє призначення. Це законне право сесії. Ну, на жаль, людина не чує. Проект рішення, що стосується змін до бюджету, був першим у порядку денному. За нього депутати проголосували одноголосно «за». Головне, що серед інших змін віднайшли кошти на фінансування заробітних плат медикам. Другим питанням проголосували за скасування декількох рішень міського виконавчого комітету. На сесії ми скасували рішення виконавчого комітету, які були проведені всупереч чинному законодавству в кабінеті міського голови. На що нам було звернення в правоохоронні органи, і там зараз йде певне розбирательство. Через те, що стосувалося правомочності самого виконавчого комітету. Люди, які звільнені за посадами, приходять, голосують. Люди, які за посадами прийняті на роботу, але не входять в склад виконкому, теж голосують. Тому ми вимушені були звернутися до правоохоронних органів, і ці рішення, вони дублювали повноваження сесії на цих виконкомах. Ми проголосували на початку року бюджет міста, в якому розподілили кошти так, 32 голоси проголосували за бюджет. Ну, при двох людях, які фактично були відсутні, і двоє, які не ходять. 32 – це абсолютна більшість міських депутатів. Всі вибрали проблеми округів, всі визначилися своїми напрямками роботи на округах, було все погоджено. На сьогоднішній день міським головою, секретарем міської ради, рішеннями виконкому, я повторюсь, який є неправомочним, тому що члени виконкому сумнівно брали участь в голосуванні, перерозподілили по своєму бюджетні призначення. Знявши з ліків, людина сьогодні приходила, знявши з захищених статей, з безкоштовних ліків, перекинувши там кудись, я не знаю. Ми, відповідно до цієї пояснювальної записки, все повернули назад. А велика пояснювальна записка, тому що ми всі рішення, які наголосував виконком, ми повернули в ту позицію, яку ми голосували на сесії міської ради, на початку, приймаючи бюджет. Сьогодні ми зняли із заробітної плати виконавчого комітету частину з преміального фонду, тому що ми вважаємо, що на період карантину люди, які знаходяться в залі, працювали не всі, працювали віддалено. Преміальний фонд, я вважаю, що в такі скрутні часи це дуже, ну, дуже велика розкіш. Тому ми з преміального фонду зняли частину коштів з заробітної плати виконавчого комітету. Це суто з 215 чоловік, які отримують зарплату в цьому приміщенні. Ми зняли ці кошти, 2 мільйона 200 тисяч ми відправили на зарплату медичних працівників. На час голосування питань зняття двох секретарів міської ради депутати змінили головуючого, адже у Костянтина Синьогуба виникав конфлікт інтересів. Головувати обрали В'ячеслава Перемея та почали готуватися до процедури таємного голосування. В результаті лічильна комісія підрахувала голоси і оголосила результати. За припинення повноважень і Костянтина Синьогуба, і Віктора Федоренка свої голоси віддали всі присутні у залі депутати, тобто 20 осіб. На підставі заяви Синьогуба Київ, враховуючи протоколи лічильної комісії, міської ради вирішила припинити повноваження секретаря Смілянської міської ради Синьогуба Костянтина Івановича на підставі систематичного порушення регламенту роботи Смілянської ради, законів України, перешкоджання здійснення депутатських повноважень, належне виконання наданих йому повноважень, враховуючи протокол лічильної комісії номер 3 міська рада вирішила. Перше. Достроково припинити повноваження секретаря Смілянської міської ради Федоренка Віктора Антоновича. За одне засідання депутати зняли двох секретарів міської ради. Які дії робитимуть далі та хто буде очолювати раду, пояснюють так. Пропозиції залишились там орієнтовно 6 місяців. Так?
до кінця каденції, хай ця Смілянська міська рада побуде без секретаря і зекономить якісь кошти, да? Тому що це зарплата близько 30 тисяч гривень в місяць, помножте на 6. Тобто от ви не будете обирати собі очільника? Ну, якщо міський голова внесе, тут же проблема. Міський голова тупо тікає, ви ж це бачите. Якщо буде звернення депутатів і внесемо, то внесемо. А якщо не буде звернення, то будемо без секретаря. З усіх питань, що депутати винесли в порядок денний, вони голосували 100% за. Тож це засідання можна назвати унікальним у діяльності міської ради, враховуючи таку одностайність смілянських обранців. Земельні питання депутати не розглянули, тож у роботі сесії оголосили перерву.